Так не має бути, що батьки ховають своїх молодих дітей. Пані Олена знайома мами загиблої Ксенії Епельман, якої не стало вночі 13 червня внаслідок потрапляння російської ракети, пожаліє п'ятиповерхівці. Досі не може оговтатись від цієї страшної звістки. Ми дізналися в той день. Це дуже тяжко, це велика втрата, це дуже тяжело батькам і взагалі всім близьким. Навіть це дуже шкода цього. Провести в останню путь свого друга дитинства прийшов і Олександр. Із загиблим Давидом хлопець приятелював з маличку. Він був насамперед дуже доброю людиною, завжди приходив на допомогу. Був нашим другом саме зі школи, ми з ним дружили ще зі шкільних років, тому це для нас велика втрата і велике горе для їхніх сімей і для нас. Панахиду за загиблим молодим подружжям, які тільки рік тому створили власну родину, поєднавши серця Давида та Ксенії Епельман, провели в храмі ікони Божої Матері взискання загиблих. Дівчина працювала вчителькою початкових класів та англійської мови в гімназії номер 108. Він був торговим представником. Разом ця молода пара мріяла про дітей, але всі плани знищив приліт російської ракети 13 червня. Разом із Давидом та Ксенією під уламками у п'ятиповерхівці загинув 49-річний Олександр Спільник. Містянин за життя працював в Криворізькому центрі профосвіти, металургії та машинобудування. Мав золоті руки і добре серце. Він працював в училищі, він хороший був плотником, ремонтував автівки, веселий був, життєрадісний. Такий чоловік душі. Спілкувалися дуже рідко, бо всі були зайняті. Ну, завжди подзвонить, спитає, як ви, як діти, у мене теж є діти, що у тебе нового. В ту страшну ніч з власної квартири живою змогла вибратись дружина Олександра. А от йому через підлу атаку Росії не судилося відсвяткувати свій 50-річний ювілей. Постійно підтримували зв'язок, дуже хорошо родичалися з цією родиною. Раз на місяць, як мінімум, ми зустрічалися і на дачі, і за родинним столом. Олександр був дуже миролюбива людина, любив тварин, любив свою родину. У нього внуку 3 роки. От. В неділю перед взривом ми тільки зустрічалися. Він не збирався, вмирати це точно. Перший міський висловлює щирі співчуття рідним безневинних жертв російського терору. Вічна пам'ять. Сил близьким загиблих пережити цю непоправну втрату. Олександр Фефілатів, Борис Торохтій, Перший міський.